ваше високе преосвященство, ваше преосвященство, Пресвятая Глава, дорогі брати в священстві, святому отцеві Франциску, співбрати, дорогі брати і сестри, я знаю, що тут і серед нас представники з міста Дуклі, теж особливий такий зв'язок через нашого святого, якого ми сьогодні вшановуємо із вами. І на сам початок хотів би, його немає, але архієпископ В'ячеслав, який завжди є таким головним ініціатором цієї менси, щоб вона відбувалася, і знаю, що йому дуже на цьому залежить, і він вже нас так спонукає до цього, і ми так мусимо за ним теж і послідувати. Тому хотілося би подякувати йому, господарям теж цього місця, цим населянам. А передусім найбільша подяка Богу, що ми нарешті можемо якось так вільніше трохи молитися і так в цьому місці, саме перед реліквіями святого Івана з Дуклі. Коли шукав якусь таку певну тему, над якою затриматися сьогодні, то тема насунулася сама. Сьогоднішній день продиктував цю тему. Перше, це саме сьогодні, рівно 20 років назад, на цій землі Іван Павло ІІ відправив свою літургію. Сьогодні згадуємо святого Зигмунта Гороздовського, ще одного святого. І маємо тут посеред нас реліквії святого Івана з Дуклі. Тому тема проста, а одночасно дуже важлива – це тема святості. Тема святості, бо один святий жив в 15 столітті, один жив не так давно, там сестри Йосифітки поправлять, на переломі 19-20-го, і Іван Павло ІІ – це вже той, котрого ми всі знаємо, бачили і чули. Тобто святість, вона десь не дуже близько. Святість, вона є поруч. 42-й псалом говорить, має такі слова: «День у день мене говорить, мені говорить, де Бог твій? Шукаєш святості, то шукай Бога. Хочеш бути святим, шукай Бога». Я думаю, що кожен з нас в різний спосіб шукає Бога, і це є основне питання. Це є основне питання, яке нас турбує, когось дуже сильно, когось, можливо, так більш лагідно. Але де є Бог? Боже, де ти є? Питання про розпізнання, який він є? Якого Бога я хочу пізнати? Якого Бога я хочу розпізнати? До якого Бога я хочу молитися? І це питання, яке, мабуть, присутнє в серці людини, відколи тільки вона з'явилася. Але теж це питання присутнє від моменту, як людина втратила таку особливу єдність з Богом. Вона його постійно шукає. Інколи ці питання будуть дуже драматичні. Або вони можуть народжуватися в таких дуже драматичних ситуаціях в нашому житті. Особливо, я думаю, останній час це питання звучало дуже голосно, дуже сильно в серцях багатьох людей. Боже, де ти є? Чи святі, вони мали в руках визначений вже маршрут, по якому йшли? Так, мали пункт А, мали дійти до якогось пункту, і як роботи йшли по цьому маршруті? Чи вони не задавали собі такого самого питання, яке і ми собі задаємо, вже де ти є? Так. Чи не переживали? Так само переживали, і то не раз, мабуть, дуже сильні дилеми, більше, ніж ми. Брати і сестри, то куди йти, щоб Бога знайти? Куди йти, щоб ставати святим? Справді, чи Бог, він далекий? Десь сховався і тішиться, чи не тішиться, а десь там собі дивиться, чи ми до нього, чи ми його знайдемо, чи не знайдемо. І тут Слово Боже нам приходить з дуже таким конкретною відповіддю. Бо Йоанн в першому своєму листі, він говорить слова, які ми теж вже такі завчені для нас, що «любіть тепер ви, діти Божі». Так? Ми
це часом повторяємо, що ми є Божими дітьми. Але пізніше він говорить, що поки що ми ще не виявилися, ким ми є, так? Але коли Бог з'явиться, то ми будемо до нього подібні. Ми будемо до нього подібні. І це є та вказівка, щоб знайти відповідь на питання, де є Бог, як його розпізнати, і як до нього дійти, щоб здобувати святість. Відповідь, як говорить нам Йоанн, дуже проста. Ми є до нього подібні. І коли Господь прийде в славі, то це об'явиться, то ми до нього наблизимося, тобто ми станемо святими. І ці слова, вони йдуть з точністю до навпаки, до тих наших тенденцій, наших переконань, які ми маємо. Бо ми маємо закодоване десь таке, що як Бог об'явиться, як Бог прийде у славі, то перш за все вийде на яв наша різниця. Вийде, що ми є грішні, що в нас мала віра, що ми від Бога відрізані. Так? Ми... А тим часом Боже Слово говорить, що вийде на яв зовсім протилежне. На яв вийде те, що ми побачимо, наскільки ми до нього схожі. І вже те, що ми зараз називаємося Божими дітьми, це вже є чимось неймовірним, це вже є наше покликання, це вже є наше завдання, це вже є запрошення, яке до нас скеровує Євангеліє. Брати і сестри, ми справді натискаємо на різницю між нами і Богом. А Бог кладе натиск на схожість. І навіть якби зараз Бог тут об'явився, так, то ми б сказали, Боже, але ти ж бачиш, ти всемогутній, я є ні. Боже, ти святий, а я є ні. Ми б зразу різницю шукали. А Господь Бог говорить, не подібно. Ти можеш любити так, як я. Ти можеш пробачати так, як я. Ти можеш мати такі самі святі прагнення, так, як я. Бог шукає схожості. Брати і сестри, дивимося сьогодні на святість. Святий – це той, хто цю схожість відкриє. В певному моменті Бог йому її об'явив, або своїми пошуками духовними самі це знайшли, а потім захотіли цю схожість, щоб вона була ще більшою. Про Йоанна з Луки, ну, насправді, мало відомо фактів. Легенд є багато. Теж не є достеменно відомо, якими елементами відрізнялися, чи які деталі були в його духовності, чи в побожності. Є такі три моменти, про які про нього говорять в його біографії. Це час на молитві, це проповідник тонкий і невтомний сповідник. От про ці три такі основні місії, які його з Луки виконував в житті, то про це говорять всі. Є ще традиція в іконографії, що святого Йоанна з Луки зображують, якому об'являється Діва Марія. І теж такі біографії більш, ну я прочитав, буду множені тільки в однині. То мова йде, може, не стільки про якісь такі видіння, які мав Йоанн з Луки, скільки представляється, що він мав дуже велику побожність до Діви Марії. Що він протягом дня декілька разів переспівував чи там молився годинки до Матері Божої. Тобто його святість мала була дуже простою. Ще одна цікава деталь – це те, що він, як почув, з якою повагою брати Бернардини читали устав, то він плакав. Устав Святого Франциска. То він плакав з того, що він чув, і говорить власне в цій біографії, що ціле життя він перечитував, повторяв і постійно вивчав і роздумував над уставом Святого Франциска. Ну, якихось надзвичайних вправ духовних, ну, людина не виконувала. Колись один батько говорив до свого сина: сину, ти як вивчиш 10 Божих заповідей і будеш їх щодня повторювати, я за тебе спокійний.
познати, що ці заповіді вони є в твоєму серці, на твоїх устах, і ти станеш святим. Можливо, нам, за прикладом святого Ярослава, тобі варто практикувати щодня, наново повторювати нашу присягу, єпископську, священницьку, формула наших чернечих обітів, супругам повторювати їхню подружню присягу, щодня її повторювати і пригадувати. Сьогодні згадуємо вас на цю 20-ту річницю візиту Івана Павла II, а особливо власне 26 число, 26 червня 2001 року на іподромі Свята Меса. Ну, Іван Павло II теж є прикладом тієї того повторення, так? Тодус, і перебирав руками розарі. А десь там в серці перебирав ті всі різні справи, які всіх людей заповнюються. Це святість. Бо після первородного гріха, брати і сестри, ми постійно маємо цю таку спокусу бачити різницю між мною і між Богом. А Бог настійливо через своє слово, через живе слово Ісуса Христа, постійно до нас говорить і хоче нам показати, що ми є подібні. Ви подібні до мене, ви мої діти, а я ваш батько. Засоби здобування святості вони не змінилися. Це Слово Боже, живий контакт з Богом і Євхаристія. Ну, є ще такі моменти, де Бог якось по-особливому промовляє до людини. Десь, ну, не знаю, якийсь випадок зі Святим Павлом чи подібне. А ці джерела, вони залишаються джерелами, де обмінюємося ми цими життєдальними соками, де Господь Бог нас наповнює. І це звідси пливе джерело, яке наводнює нас, яке дає життя, яке позеленяє все. З цього народжуються глибокі і правдиві духовні плоди. Звідси народжується така вразливість на добро, на зло, на ближнього, на молитву. Це все тут відбувається. Брати і сестри, якщо ми шукаємо святості, шукаємо Бога, то подивімося на наше життя, на наше серце. Бо Бог сказав, що ми є з ним одне. Навіть більше ми схожі. Бо Божі діла, вони відбуваються передусім. Там, на глибині наших сердець, там розігрується все. І тут отримуємо силу для нашої віри. І звідси теж маємо цю обіцянку. Чи цей доказ? Боже, я тебе знайду. Я тебе знайду. Нехай наш святий покровитель Іван Скуплій, Зимон Роздомський також, святий Іван Павло II, нехай випрошують нам потрібні благодаті, щоб ми були святими, як наш Бог є святий.